У Тернопільському фаховому коледжі у Збаражі відкрили стелу пам'яті. Її присвятили 20 випускникам навчального закладу, які загинули, захищаючи Україну від російського вторгнення. Про це повідомив керівник коледжу Вадим Ластовицький. Після освячення до стели пам'яті поклали квіти. Стелу зробили з металу та граніту. Про це розповіла її дизайнерка Любов Волошин. Дуже би хотіла, щоб людина, яка дивиться на цю споруду, вона розуміла, що герої, їхня жертва були недаремними. І тому я хотіла показати це в своєму дизайні. Саме ці три колони, вони символізують цінності, за які загинули наші захисники. Перша колона – це Соловейко і Калина там зображені. І вона символізує таку цінність, як можливість бути нам самим собою, можливість бути українцями. Друга колона – вона про сім'ю, про нові покоління українців і про добробут і майбутнє наших дітей. І третя колона, там зображена гаубиця, така одна з найвідоміших в цій війні, це гаубиця «Три сімки». Колона має нам нагадати таку приказку, що хочеш миру, то готуйся до війни. Андрій Романець був класним керівником одного із загиблих випускників коледжу Руслана Тимофея. Розповідає, Руслан закінчив навчальний заклад у 2019 році. Загинув у 2022 році від вибуху мінометної міни. Наскільки я його пам'ятаю, він був завжди веселий, такий, як він тут і є на дошці. Він завжди був веселим. Я його сумним практично ніколи не бачив. Він на Харківщині, він загинув, він в ар'єргарді був, він перекривав хлопців, які відходили. Як повідомив керівник Тернопільського фахового коледжу Вадим Ластовицький, гроші й матеріали на спорудження стели пам'яті надали місцеві підприємці і волонтери. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.